Вот же сегодня мы разглядываем практичный пристрій в плані візуалізації в 3D Max. Невеличка вправа. Ми з вами розробимо освітлення чергове для якоїсь невеличкої локації. Все це ми будемо розробляти на підставі арт-рендера, потім можна те саме на підставі Арнольда або інших систем візуалізації, з якими ви звикли працювати. Для того, щоб у нас перед очами була якась сцена, ми промоделювали самотужки ось таку невеличку локацію. Вона містить частину кімнати, яка наповнена деякими елементами. Нижня частина була розроблена з боксу, і з боксу були витягнуті і стіни. Все інше теж моделювалося до більшого з боксу. До усіх об'єктів в сцені не була застосована текстурна розгортка, тому це не повний етап пайплайну візуалізації. Це просто ми з вами будемо дивитися, яким чином ми можемо оцінити змодельований простір та продемонструвати швиденько його вашому замовнику, ну або іншим спеціалістам, які працюють з вами в процесі розробки вашого проєкту. Як завжди, ми з вами знаходимо точку зору. З точки зору ми будемо робити статичне зображення. Статичні рендери, нам потрібно обрати ракурси, з яких ми будемо збиратись розробляти це. Ну, наприклад, користуючись навігаційними інструментарієм, ми з вами обираємо ось таку точку зору на нашу кімнату. Для того, щоб, встановивши цю точку зору, ми не збивалися, ми будемо вставляти камери. Камера дозволяє робити візуалізацію, налаштовувати таким чином ще деякі параметри зображення, які ми з вами будемо розробляти. Для того, щоб додати до сцени камери, ми можемо використовувати командну панель та обираючи відповідну бібліотеку. Я вам ще раз нагадую, що здебільшого власне системи візуалізації мають власні камери. Вбудовані системи працюють з двома типами камер. В даному випадку нас буде цікавити камера фізична. У нас існує фізична, вільна, спрямована камера. Для того, щоб встановити камеру в точку зору, яку ми з вами обрали, простіше буде скористуватись гарячою клавішею. Я вам нагадаю, що гаряча клавіша встановлення камери в сцену 3D Max Ctrl-C. Отже, обираємо точку зору, натискаємо Ctrl-C. І ми з вами могли помітити, що щось в сцені змінилося. Ну, наприклад, якщо я спробую, зажимаючи клавішу Alt, як ви звикли обертатись навколо сцени, нам це не вдасться. Це перше, з чим ви стикнетеся. Панорамування буде працювати, обертання не працює. Чому так вийшло? Вийшло так тому, що ми з вами зараз знаходимось у вигляді з камери. Ви можете в верхньому лівому куті побачити, замість ось тут стандартних видів у нас з'явилась номер камери, точка зору, з якої ми дивимося. І в переліку камер з'явилась перша камера. Це перше, що змінилось після того, як ви додали в сцену камеру гарячою клавішею. І друге, навігаційна панель теж змінилася. Тут ви бачите, що це інструменти праці з камерою. Трекінг камери, обертання там камери, прокрутка, перспектива та таке інше. Тобто інструментарій змінився, але ви могли це не помітити. Для того, щоб подивитись ззовні на всю нашу локацію, нам прийдеться просто змінити відеоекран на перспективу. Ось наша з вами камера,
Ось вона налаштована. Площина, яка демонструє ту частину, яка буде входити до нашої візуалізації. А скільки частіше за все, якщо ми будемо розробляти візуалізацію інтер'єрів, для того, щоб продемонструвати всі об'єкти вашим замовникам, вам потрібно буде дивитись з різних ракурсів, тобто однієї камери нам не вистачить, а вже ж. Ми з вами давайте беремо трошки інакший ракурс для нашої якоїсь другої візуалізації, встановимо ще одну камеру, ще натиснемо Ctrl-C. І знов ми з вами бачимо, що в переліку додається вже дві камери. Тобто, скільки камер ви не додавали, їх перемикання можливо завдяки ось цих палітр керуючих виглядів. Знов виходимо і знов тут бачимо. Є гаряча клавіша для того, щоб стандартних видів ми з вами швидко могли перемикнутися до камери. Як ви вже, мабуть, почали здогадуватись, гаряча клавіша C на клавіатурі. Якщо у нас з вами не виділена в даний момент часу ніяка камера, при натисканні на клавішу C, якщо декілька камер, у нас відкриється вікно вибору текущого вигляду з цих камер. Це камера номер 1 або камера номер 2. Якщо у нас активна камера якась, при натисканні на кнопку C не буде ніякого вибору, ви опинитесь у вигляді саме з виділеної зараз камери. Отже, це як працювати, як керувати цими камерами. У всіх камер у нас існує безліч цікавих властивостей, і я зараз не буду розповідати. У дрібницях річ у тому, що у нас на каналі є відео, які подробиці керування, налаштування камер у нас надавалися. Я лише нагадаю, що базові об'єкти самої камери, які нам знадобляться, це саме точка зору. Якщо у нас з вами спрямована камера, ви побачите, що ми можемо змінювати точку зору на об'єкт, на який ми з вами дивимось. Це спрямована камера. А по-друге, ви побачите в налаштуваннях, що ви можете прибрати прапорець спрямованості, і таким чином ваша камера буде вільна. Чим вона відрізняється від спрямованої? Тим, що у нас з вами немає прив'язки к конкретному об'єкту, і коли ви будете точку зору переміщатись, ви побачите, що і площина, на яку спрямована наша камера, буде теж переміщатись. Ну, якщо ви в фотошопі користувались інструментом штамп для клонування, там такий самий є прапорець, який запам'ятовує між першим та іншим пензелем. Так само і тут у нас просто дистанція запам'ятовується. І для того, щоб додавати спрямовану або вільну камеру, нам достатньо просто перемикати любу з них ось тут цим перемикачем. Далі там безліч цікавих елементів, які є. Ну, нас поки ще це все не цікавить. Далі рухаємось. Ми з вами отримали щось. Ну, тобто ось тут існує зона, на яку ми дивимось. Для того, щоб ми з вами бачили, що буде виходити на візуалізацію, є ось тут невеличкий прапорець, який каже Show Safe Frames, тобто захищені області. Якщо встановити цей прапорець, у нас з вами буде обмеженим габаритним контейнером те, що буде виводитись на візуалізацію. Ну, якщо це вам потрібно, ви це можете теж зробити.
що ми це не робимо, дізнатись, що ми будемо бачити на візуалізації, ми зможемо лише на самій візуалізації. Далі, під час налаштування нам потрібно обрати, з якою же системою візуалізації ми будемо працювати. Як ми вже з вами вирішили систему візуалізації, ми обираємо ArtRender. Розміри існують у другої вкладки в якість, драфт, швидка візуалізація, тобто чорнова. Чорнова візуалізація у нас буде. Ну, давайте просто натиснемо і подивимось, що ми на екрані побачимо. На екрані ми з вами бачимо вигляд з камери на наші об'єкти. По-перше, нам потрібно налаштувати буде освітлення в сцені. Але ми бачимо, що якесь в сцені освітлення вже є, якби це дивним не було. Ми з вами нічого не налаштовували, я нагадую, що за умовченням 3D Max є джерело освітлення, яке є у всієї сцені, і навіть там якісь тіні є. Це освітлення діє протягом всієї сцени. Це перше. А по-друге, ми з вами ніякі текстурні розгортки не робили, і ми з вами ніякі матеріали не налаштовували. Але ви можете побачити на підлозі, що у нас існує. Ви можете на підлозі побачити відбитки за умовченням. І це теж, скажімо так, не дуже приємно, тому що дзеркалити все не повинно. Отже, перше, що ми з вами повинні пам'ятати, що всі матеріали за умовченням налаштовані на те, що вони будуть дзеркалити, тобто вони глянцеві. Це по-перше, і по-друге, протягом всієї сцени у нас існує якесь стокове джерело освітлення, з яким ми будемо якось миритися чи боротися. Стосовно джерела освітлення ми можемо пойти трьома методами. По-перше, встановити джерело штучного освітлення, якось його кудись прямувати та налаштувати. Одного джерела штучного освітлення в сцені вже ж буде не вистачати, тому їх безліч прийдеться якось базовим щось робити, щось додатковим і таке інше. Якщо ви відкриєте підручник, ви побачите, що там існує більш ніж 10 схем освітлення для різних умов. Освітлення трикутником, освітлення круговими джерелами і таке інше. Ну, безліч методів, завдяки якому можна робити освітлення. І якщо ви робили фотографії на паспорт, в фотостудії ви теж бачили, що там декілька джерел освітлення і екрани, які відбивають це. Отже, ці екрани є саме додатковими джерелами освітлення, а в системах візуалізації їх встановлювати прийдеться власноруч. Це перший варіант. Інший варіант. У нас існує другий варіант з трьох. Система денного освітлення. Тобто позиціонування сонечка нашого на. І теж ми дуже швидко зможемо отримати освітлення, якщо це стосується освітлення на вулицях. Третій варіант у нас з вами є. Ми можемо використовувати 3D-карту для освітлення, HDRI-карту. Для того, щоб освітлювати, тому що вона ці промені теж містить. Тобто у нас є декілька методів, які ви можете обрати. Ну, почнемо ми з того, що приберемо ось ці відбитки. Що нам потрібно? Нам потрібно відкрити редактор матеріалів, тобто натиснути на ці яйця. Або натиснути букву М на клавіатурі. Або скористуватись візуалізацією редактор матеріалів і тут обрати тип. Ми з вами вже вивчали те,
з чого складається редактор матеріалів. Для арт-рендера і Арнольда можливо використовувати фізичний матеріал. Отже, ми з вами обираємо фізичний матеріал, витягаємо його з бібліотеки матеріалів, подвійним клацанням обираємо, і в параметрі властивостей у нас з вами є параметр, який має назву шорсткість або roughness. Це або глянцевість, або матовість. У нас ці параметри існують в деяких вкладинках. Вкладинка базового кольору та вкладинка reflection. Нас в даному випадку цікавить вкладинка відбитків, рефлекшенів. Ми бажаємо їх прибрати. Від 0 до 1, тобто від 0 до 100%, 0 за умовченням, тобто поверхня глянцева і дзеркалить. Отже, ми з вами встановимо одиницю для того, щоб зробити матову поверхню. По-друге, ми таким чином налаштований матеріал застосуємо до всіх об'єктів у сцені. Для чого? Виділяємо всі об'єкти в сцені, натискаючи Ctrl-A, і застосовуємо права кнопка «Застосувати матеріал до виділеного Asset Material to Selection», натискаємо або натискаємо згори на кнопку, яка застосовує цей матеріал, ось тут на інструментальній панельці. Застосували, ще раз зробимо чергову візуалізацію для того, щоб подивитись, що у нас зникли відбитки. Зникли відбитки. І тут ми з вами згадаємо ще одне правило, яке ми з вами вивчали під час основ візуалізації. Частіше за все не буває 100% значень. Не буває це і в кольорі, не буває частіше за все це і під час створення спецефектів. Тобто, якщо ви на якусь поверхню наносите фарби, не буває 100% білого кольору або 100% чорного кольору, там є певна кількість відсотків, але не 100, трохи менше. Тому ми зробимо налаштування матеріалу, теж тут не повністю матовий варіант, а нехай буде у нас там 60%. Тобто трошки потрібно, щоб якимось чином все ж таки у нас взаємодіяла поверхня з променями світла 60%. А візуально ми з вами, мабуть, здебільшого нічого не побачимо, але трошки інакше все ж таки починає виглядати у нас з вами ці поверхні більш реалістично, трошечки. Рухаємось далі. Черговий рендер від фінального відрізняється тим, що у нас з вами є шум. Шум – це пікселізованість, ось ці точки. І з одного боку, десь цих точок менша кількість, десь цих точок більша кількість. На фінальному рендері нам просто прийдеться встановити якість на середню або високу, medium or high. Якщо цього не буде вистачати, тобто все ж таки у нас буде цей шум, ми можемо вімкнути фільтр, який цей шум буде прибирати. Але нагадаю, чим це нам аукнеться. Коли ми збільшуємо якість, збільшується у нас з вами час прорахунку, це перше. А якщо ми вімкнемо фільтр, який буде понижати шум у нас, час прорахунку збільшиться в десятки разів. Тому потрібна потужна техніка. А арт-рендер під час візуалізації застосовує суто CPU, тобто центральний процесор. Я вам демонструю, що я вас в оману не ввожу. Ось у нас графічний процесор нічого не робив, лише ось тут, бачите, був сплеск під час візуалізації лише на CPU. І арт-рендер не вміє такої технології використовування відеоадаптерів. Інші системи візуалізації
Використовувати потужності відеоадаптера зможуть, тому під час вивчання систем візуалізації подивитись на потужності вашої власної техніки, а потім вже обирайте та вивчайте ту систему, яка буде вам подобатись і доступна, розраховуючи на потужності вашої техніки. Бачимо, що під час використання фільтру знешумлення дійсно менша кількість зерен зайвих у нас тут була. Для того, щоб ми мали змогу більш реалістично відтворювати інтер'єр, нам потрібно власноруч встановити джерела освітлення. Наша сьогоднішня лабораторна буде присвячена суто штучним джерелам освітлення. Тому для того, щоб розташувати джерела освітлення та швиденько розробити якусь приємну картинку, я зроблю наступну. Я встановлю джерела освітлення перед вікном таким чином, щоб усе освітлення нашої кімнати або нашої локації відбувалося саме крізь ось цей отвір. Краще це робиться на вигляді згорища. Отже, у нас є вигляд згорища. Обираємо систему, бібліотеку джерела освітлення. Теж ми з вами обираємо фотометричні, які вже досить багато використовуються років. Коли ми у сцені додаємо перші фотометричні джерела освітлення, ми з вами побачимо, що 3D Max у нас запитує, чи додати до камеру системи контролю експозиції. Оскільки у нас з вами існує декілька камер, ми з вами домовились, що будемо робити візуалізацію вигляду цих камер, ми можемо для того, щоб чутливість, світочутливість регулювати, використовувати саме систему камери. Давайте так і будемо робити. Тому натискаємо Yes, і ця система буде додана до нашої сцени. Якщо натиснуто Ні, нічого додаватися не буде. Це не означає, що ми не зможемо керувати експозицією. Це означає, що просто вона не буде додана до камери. Натискаємо кнопку Є і додали систему. Де ця система взагалі існує? Дивимось. Рендеринг, оточення або кнопка 8. Ось тут у нас з'явилася вкладка керування експозицією фізичної камери. І ось тут у нас керування експозиції камери. Нижче у нас існує глобальне. Глобальне завжди існує, завжди ми можемо їм користуватися. Так, ми повертаємось до того, з чого почали. Ми з вами встановлюємо джерело освітлення, яке повинно нам давати промені крізь отвір у вікні. Так, давайте трохи налаштуємо вигляд згорища. Ось таким чином на вигляді згори ми налаштували. Далі перемикаємось до фронтального вигляду і бачимо, що потрібно перемикнутися до вигляду ліворуч. Ми з вами додали, але наше джерело освітлення, наш шарик здувшися у ніг, має на увазі, що він на підлозі валяється. Нам потрібно, щоб він був такий ось тут, на висоті, відповідно висоті отвора. Це по-перше. По-друге, нам потрібно ще взяти центр, тобто не центр, а напрям, і якось налаштувати. Нехай це буде ось таким чином. Вже окремо ми з вами налаштували обидва ці два елементи. Ось. А далі ми можемо перемикнутися до першої камери для того, щоб подивитися
Ну, нібито все гаразд. Отже, ми з вами встановили джерело освітлення. А давайте ще раз поклацаємо на рендер, щоб подивитись, на що. Ну, що нам трошки не вистачає нашого освітлення, наприклад. Да? Не дуже що там бачно. Не дуже що там бачно, не вистачає. А, і тут у нас з вами знов два варіанти дії, за якими ми можемо діяти. Перший варіант, навіщо ми додавали систему контролю експозиції? Ми додавали для того, щоб керувати освітленням. Тобто відкриємо цю систему, натискаючи кнопку 8. І я вам ще раз нагадаю, що в системі оточення у нас є кнопка попередньої візуалізації, яка дозволяє нам оцінити освітлення в сцені, для того, щоб не дожидатись ось цього загального рендера. Прямо у цьому вікні ви можете це робити. А по-друге, ми з вами, якщо не вистачає яскравості, можемо тут цю яскравість змінити. Ну, наприклад, на 4 одиниці. Бац, і ось тут це оцінили. Якщо не дуже це бачно, нам прийдеться... Так, а що тут? Фізична камера. А якщо не дуже це бачно, нам прийдеться знов чекати, чекати і чекати. Ми бачимо, що інтенсивність джерела освітлення не змінилася, але за счет того, що ми чутливість світла змінили, дуже засвітлена ця частина буде. І для того, щоб налаштовувати джерела освітлення, нам прийдеться змінювати інтенсивності, кудись зміщувати джерела освітлення, налаштовувати тіні. І кожен раз нам прийшлось би робити черговий рендер, чекати для того, щоб зрозуміти, що ми бачимо на екрані. Тобто дуже-дуже довгий, болісний процес витримувати. Ми можемо трошки цей болючий процес зробити швидше і приємніше. За рахунок чого? Як ви вже здогадалися, візуалізації в реальному часі. Ми можемо працювати у продакшн моді, коли статичне зображення перераховується, і ми можемо працювати у реальному часі. Візуалізація реального часу, вона не дає 100% якості, але вона дозволяє швидше і приємніше оцінити ступінь налаштування всього, з чим ми працюємо. Отже, перемикаємо з Production до Active Shade Mode. Active Shade Mode на мові Макса – це візуалізація в реальному часі. Перемикаємо. Але коли ми перемикнули до візуалізації Active Shade Mode, на жаль, у нас позбивалися всі налаштування на систему Arnold за умовченням, і нам тут прийдеться знов шукати. Встановлювати нашу систему візуалізації, з якою ми бажаємо працювати, налаштовувати там щось, ну, якщо ви тут щось налаштовували. Ось. Отже, натискаємо ось сюди, і це вже в реальному часі у нас з вами візуалізація. Тобто, якщо ми почнемо бавитись, наприклад, нашим з вами... Так, чомусь він... не відкривається. Давайте. Я його просто не бачу. Так, а де у нас вікно? Десь повинно бути, я його чогось не бачу. Так. Вікно оточення, да? Якщо ми будемо змінювати чутливість світло, світлочутливість, наприклад, на 2 одиниці, ви в реальному часі побачите дію налаштування і джерела освітлення, і це так само стосується матеріалів. Якщо у вас потужна техніка або система візуалізації, яка підтримує, наприклад, сучасна відеокарта від NVIDIA, з цим працювати ще краще буде.
Ось. Тобто ми з вами побачили. Ось тут зеленим кольором демонструється згори донизу 100% якість буде прорахована, коли ця зелена полоса дійде до нижнього правого кута. Ну і вже те, що ми з вами бачимо, дозволяє оцінити, з чим ми працюємо. Також ви можете і налаштування камери змінювати, рухати камеру ліворуч, праворуч, змінюючи ракурс. І в реальному часі буде це прораховуватися. Ага. Ще, на жаль, одна не дуже приємна річ, що потужність моєго комп'ютера витрачається на те, що ми з вами працюємо з пристроями запису інформації, тому не дуже швидко це відбувається. Якщо б я не витрачав потужності на це, трохи швидше був би процес візуалізації. Отже, ми з вами, як з загальною світочутливістю працювати, вирішили. Але, скоріш за все, цього буде замало. Замало. Нам потрібно буде трохи попрацювати з самим джерелом освітлення. Давайте ми з вами оберемо джерело освітлення. Повернемося до нашої камери і зайдемо до налаштувань. Зайдемо до налаштувань, давайте ми їх розтягнемо принаймні на дві колонки і ще раз пробіжимося по базовим налаштуванням. За умовченням кожне джерело освітлення налаштоване таким чином, що воно дає відбитки тіні. Бачите? Ось наявність чи відсутність тіні загальних ось тут цим пропорціям у нас з вами регулюється. Якщо ми приберемо, пробачте, ось цим пропорціям Shadows, якщо ми його приберемо, то тіні реалістично можуть якимось чином не працювати. Ось. Якщо ми це вмикаємо прапорець, у нас з вами навіть існує можливість обирати методики налаштування тіні, і в залежності від тих методик, описаних у всіх підручниках або на сайті Autodesk в документації, там можна подивитись, який найбільш актуальний на даний час метод створення тіні. І коли нам потрібно буде розробляти підсвітку, а навіщо нам потрібна буде підсвітка? У нас зараз існує одне джерело освітлення, яке крізь вікно нам освітлює. Якщо його недостатньо, завжди ми можемо змінювати інтенсивність. Інтенсивність, наприклад, 10 разів інтенсивніше зробити освітлення в нашій сцені. Да? Зробили. Але якби ми це інтенсивним світлом не робили, з одного боку воно падає на об'єкти. Тіньові елементи, вони ніяк не будуть, на жаль, висвітлюватись. Бачите, в реальному житті такого майже не буває. Ну, настільки чорні об'єкти, що виглядає як якась чорна дира, яка поглинає всі промені. Ну, тобто, якщо штучне джерело налаштовувати, нам прийдеться додатково ось тут встановлювати якісь джерела освітлення, які будуть підсвічувати інші боки. Інтенсивність цих джерел, мабуть, в 100 раз прийдеться змінити. І для того, щоб тіні в різні боки не падали, відмикнути від них тіні. Ось. Ну, це методика описана в системах налаштування світла. Ви їх теж можете продивитись, почитати. Частіше про це розповідають в кіноіндустрії. Там під час зйомок на знімальному майданчику режисери по освітленню чи спеціалісти з освітлення, вони розташовують навколо знімального майданчика штучні джерела, і якесь з них є базове основне, і всі інші є додаткові. Інтенсивність додаткових в десятки разів зазвичай зменшено. А ось, тобто ми трохи
зрозуміли, як це працює. Далі ми з вами можемо зменшувати або збільшувати світочутливість нашої камери для того, щоб отримати контрастне зображення або загальний тон. Ну, з моєї точки зору, мені на око чомусь здається, що ось так повинно би було виглядати, ну, контрастне зображення, тобто я чіткіше бачу ребра. Я чіткіше бачу ребра в наших елементах інтер'єру. Тому частіше за все ми під час налаштування будемо поєднувати налаштування інтенсивності джерела освітлення з загальною експозицією у сцені для того, щоб контрастним, яскравим, приємним було зображення в нашій сцені. А отже, рухаємось далі. А крім цього, ви, якщо побачите на ось ці відбитки, які є на підлозі, на стінах та інших об'єктах, ви побачите, що вони дуже різкі. І навіть штучні джерела освітлення, які ми будемо розташовувати в інтер'єрі, частіше за все не мають таких країв. Частіше за все ці краї більш розмиті. І тут ми теж можемо двома методиками налаштувань працювати. Ну, давайте подивимось. Ну, тобто сьогодні ми трошки час приділяємо налаштуванням джерелам освітлення. Давайте подивимось, що у нас існує. Shape Area Shadows. Якщо дослівно переводити, це те, яким чином у нас буде спадати зона тіні навколо джерела. І у нас існує декілька варіантів. Так, на жаль, прийдеться щось зробити, щоб у сцені було бачно і ось тут наше джерело освітлення, наше вікно візуалізації. Ну, то, що не дуже налаштовано приємно, ви вже зрозуміли. Тобто, якщо ви професійно працюєте над візуалізацією, бажано все ж таки мати принаймні два екрани. На одному вікні розташовувати вікно візуалізації, в реальному часі чи ні, це вже інша річ. А в другому ми з вами налаштовуємо саме параметри, ракурси, властивості, джерела освітлення, камер та таке інше. Ну, оскільки, на жаль, поки ще я не бачив такі технології, які б мали робити захват одночасно двох екранів і якось це демонструвати, ми все це стягли на один екран і на це... Ага, ми можемо трошки зменшити розмір згори ось цієї річі, трохи збільшивши ось тут згори зону видового екрану. Отже, ми можемо Vario Shadows обирати за умовченням джерела освітлення виглядає як точка. Якщо з точки буде щось випромінювати, це дійсно як потужний лазер, який ріже все наскрізь. Тому було б дуже дивно, що у нас були б лише точкові джерела освітлення, лінія. Дуже цікаве освітлення у нас виникає, якщо ми будемо використовувати в якості випромінювача лінію. Тобто це точка, але яка подовжена, ну, безліч точок за вертикаль або за горизонталь. Під цим параметром у нас існує можливість довжину змінювати довжину лінії.
Тобто, ви бачите, ми з вами як митці можемо налаштовувати у сцені атмосферу просто завдяки звичайному джерелу освітлення. І саме такий варіант робот ми подавали на наш обласний конкурс нещодавно, який не містив ні матеріалів, ні текстурних розгорток, лише завдяки використання різних джерел освітлення ми спробували відтворити атмосферу в нашому, в нашій візуалізації. Ну, отже, ми з вами побачили, на що впливає розмір. Він також буде впливати на межі. Чим більший об'єкт, який випромінює, тим у нас з вами плавніше будуть межі. Ну і в обратну сторону так само працює. Чим менший об'єкт, тим потужніше та різкіше зони світла. А рухаємось далі. У нас існує ректенгл. Це мій найулюбліший варіант джерела освітлення і, мабуть, приємніше і зрозуміліше всього використовувати площину, яка буде світити в наші вікна. Ось, велика площина, я збільшив розмір, і подивитись, ну, нам потрібно декілька секунд для того, щоб в реальному часі відбитки до всієї кімнати додалися. Ми з вами бачимо, що площина дозволяє досить приємним світлом заповнити променями приємного світла, немає різких переходів. Ну, тому що я зробив площину велику за розміром, завдяки того, що в нас з вами є висота і ширина. І це вже починає більш походити на звичайний об'єкт. Завдяки площині ми можемо і внутрі налаштовувати системи денного освітлення, наприклад, різноманітних, та таке інше. Крім ректангла, у нас існує диск. Завдяки диску можна симулювати лунне світло, денне сонце або щось, збільшуючи діаметр, у нас буде розмиватись контур висвітлення, робитись розмитим. Це теж приємно. Їм теж можна користуватись. Ми можемо ось сферу використовувати. Сфера, навіть невеличка сфера, дає, ну, досить розмитий варіант контуру, завдяки тому, що це тривимірний об'єкт, і у нас промені від сфери розповсюджуються під кутом 360 градусів у різні боки. І остання, циліндр, теж така, якщо лінія була жорсткіша, циліндр дає більш приємніші варіанти. Я повертаюся до ректенгла, наприклад, і це у нас з вами один з варіантів, які ми можемо використовувати. Рухаємось далі. Я базове налаштування пропустив, ми чомусь побігли одразу налаштування Shaper і Shadows дивитись. В базових налаштуваннях у нас з вами існує перемикач, що містить бібліотеку розподілу світла. Бібліотека розподілу світла містить за умовченням Uniform Spherical, Uniform Diffuse, більш зжатий варіант, об'єкт Spotlight. Об'єкт Spotlight, в нього є конус, який розширюється до зони освітлення. І ви можете діаметр цієї зони конуса регулювати.
Завдяки цього ось у нас така сумна картинка виходить. Дуже-дуже сумно все виглядає. Самотньо все виглядає, як ото кажуть. Ну, ми ж все це робимо для нашого з вами настрою. Як завжди, так, не туди, є параметр Photometric Web. Photometric Web дозволяє завантажити власний тип розподілу, відповідний документ, що містить розподіл світла від штучного джерела освітлення. Де ви можете знайти це? Річ у тому, що деякі розробники систем освітлення, ламп для настільного використання, для комп'ютерних столів та таке інше, вони містять інтернет-магазини в мережі інтернет глобальної нашої, да? А також вони містять, ну, оскільки ці світильники багато років вони продають, роблять дизайнери, різні дизайни, і промені від різних типів світильника, вони по-різному на вигляд інтер'єру кімнати впливають. Отже, дизайнери їх розробили в 3D, і на сайтах виробників джерела освітлення штучного можна завантажити бібліотеку розподілу світа від певного типу світильника. Цю бібліотеку можна завантажити, і форму розподілу світла можна використовувати у параметрі Photometric Web. Ну, у нас є навчальне відео, про котре розповідає, як і де ми можемо це завантажити. Ви можете його переглянути в нашому курсі, в нашому плейлісті. Да? Завдяки цьому дизайнери можуть під час проєктування продемонструвати замовниками, як буде виглядати кімната не тільки з певним типом матеріалів, там дошки, плінтуси та таке інше, але і з певним типом освітлення. От вони тут лампи розташують, встановлюють саме такі промені, які в реальному житті ці лампи дають, і дійсно 100% буде збіг, щоб люди мали змогу оцінити, чи комфортно з такими лампами, чи достатньо цього освітлення і таке інше. Ось. Отже, ми ще раз передивилися налаштування, які ми з вами можемо використовувати ось тут. Якщо нам, ну, наприклад, ось такого випромінення буде достатньо, ми з вами повертаємось до початкової зони, тобто у нас візуалізація все ж таки повинна була бути ось такого ракурсу, отримуємо фінальний рендер, обираючи ось цю точку, ну і у нас же ще інша точка є, да? Ось інший ракурс, ми з вами дивимось, як виглядає наша кімната з другого ракурсу. І ми з вами отримуємо два рендера однієї і тої самої локації. Ось, сьогодні ми не розглядували лише кольорову складову під час освітлення. Її можна, наприклад, розглянути буде наступним разом, якщо ми нікуди не поспішаємо, на прикладі іншої локації і іншої нашої роботи, яку ми подавали до конкурсу. Там теж атмосфера створювалась завдяки джерелу освітлення, але не тільки випромінення, але ще й зміни кольору, тому що промені кольору, якщо мають інше, чутливість дає і інший колір освітленню всієї локації у цілому. Це ми отримали чергові налаштування,
зрозуміли, як з цим працювати. Ну а далі вже буде процес, якщо потрібно кольорове зображення отримувати таке, текстурних розгорток, а після текстурних розгорток створення матеріалів, налаштування матеріалів і додатковий процес налаштування системи освітлення на ось цьому нашому інтер'єрі. Ну, на сьогодні я вам дякую за увагу.